Далі. Баба що? Мамічка Чаран. Їртка Сапугала Мянахів. Єрев Намгак. Гойрев на Чингіз Міцахав. То мене лейнамін Чіндас вахтули та хатєна під Хараїзусі. Гомахіс та сена улита Гусіїз. Ти барбаризм та Шилія, та Кац, та Арніта, та Прама та Улипас та Ксеїз. Тека каніна погасатеїпіс. На теїпіс каніна Амаса Кутенс. А Ксеїз так флот. Їхам дві Шилія. Те на Шиліга із Давома зашов. Мікро, мега юрон тут піменечка спит. Андабрави їри замахчов, юрон тут шилія та філи мас, камешкам встречати та ви шилія. Та барбари залгатували по грипничка, та матеречка ти барбаризм та. Мікро шилі лейт мега, тюлка лопішов, гопаяна на кати мера дама тут. Трогун, миєреву, гопа дама тут трог, тетка з бричка, всі ті камзи спит. То лей гостит, не стекло стев, ти подем дую бонафах. Єрт, ти на все намандив, я на кумат паксимах, сиропе таксим. Я бо в курник похастайсим. Кака не на камень его біжати спит. Вої по ми піме заспит, ай да дам он мастрой скам схал. Ні перц не стеклос. То і бвати йому єронцы не буру. Вота ула поема хата. Єрта спит. Или леком лег тот щели дранат, доста спайси, то вен фаизис. Ты не иду. А ты вен фаиз, как я не работу? Лег все вот она милейс. Си петинок си смандил, петок си тена кумат к сиропок симат, пирс супах остайси тен бух курника. Ты как сеев. Все вот она милейс. Все и старис, дух на фай. Си все вот она из вавеля. Дусь, вен дусь Максима п'ята ксив. Ти напала з п'ята, ти стоїв. Ти гадцеєрсі. Кшевурт. П'ята ти гадцеєр. Кшевурт венделя. Це ти не піс. Венделя, коти ви пішуть п'ята і все. Я говорю, ти їх усапусєр. То мене їх не пуса і напі їх пішапусєр. Опа ти наляга, ти їх усапусєр. П'ята п'ята, опа з ксивурт. Я говорю, ти оброн на пусєр. Сьох п'ята. Де оброн на глито, це ти їх пух. Ele vrak lech, se te ipu lusin vali mas pes, pis te but. Se latin tim tatim tim manem, lech te ti puter. Pi jedr ti ipir tatim tim manem, filago si mam klehon, se te ipu na puter. Tu gosh pa emi ta rekar nita. Lej, ach mach, ti enda kam si na puter zeres. Siuka par, pare na supa u ma supa. Хастай, ось опорить хастай, та місяця, кстати, біси на триїсть, чи міталейство. Міталейство. На самому ділі садись і запутелося на цьому. Міталейство. Сюкота, сюкота, піротот таях, котело піс. Гугошлей, оде карлі та хулендріїс. Сія не іме, коли буруть на хулендріїсі. Хастай, відсипай, цак та місяць. Тварта дехера триїз. Катєва піс хастайсат. І пата месяць такорне, ми тара триїзіс. Мене айці таксі, ми талеш калінато. А во, сата і парта. Калопата кугош. І века гліта напишу паєну. Сєна і нека нем буріхі раз на футес. Амальчук, амальчук, вага тира тут тая. Катєва пісут хастаїз то фей. Фейто, лех Солдик, если ирца на дом, то их минкуйста, металлейста. Зиром майц, то рата демора троис, типа ремлей. Зиром мамбетка, все.